Від 12-ї години дня у Вищому антикорупційному суді поновили засідання, де обирають запобіжний захід Олегу Гладковському. Екс-заступнику секретаря Ради нацбезпеки та оборони і чинному президенту корпорації «Богдан». Зараз судді пішли до нарадчої кімнати і деталі розкаже кореспондентка «5-го» Леся Головата, яка на зв'язку зі студією. Лесю, мої вітання. Отже, що зараз відбувається і коли, власне, чекати вироку? Вітаю, Катерино. І сторони процесу, як ми бачимо, вільні слухачі, які постійно ходять на ці засідання у вигляді нацкорпусу, а також у залі, а також у дворі антикорупційного суду чатують спецпризначенці на випадок, якщо відбулися би якісь сутички. Тут обирають запобіжний захід для колишнього першого заступника секретаря РНБО, а нинішнього очільника автомобільного концерну «Богдан» Олега Гладковського. Почали ще учора, перенесли це на сьогодні, і відтак у судовій залі розгортаються справжні баталії. Почалося засідання із того, що на клопотання адвокатів Олег Гладковський вийшов із скляного приміщення для арештантів, сів поряд зі своїми захисниками, і тоді, власне, перейшли до суті по запобіжному заходу. Зокрема, прийшов ще один поручитель, це Олег Зімін, колишній народний депутат, а нині очільник наглядової ради акумуляторного концерну «Іста», який заявив про те, що він готовий поручитися за те, що Олег Гладковський буде виконувати усі на нього покладені процесуальні обов'язки. І коли суддя нагадав, що на випадок, якщо цього не відбудеться, він буде змушений заплатити штраф 40 тисяч гривень, він зауважив, що це менше, аніж місячний прибуток, який він отримує. Отож, зараз є 4 людини, які готові взяти на пруки Олега Гладковського. Це 2 народні депутати Ростислав Павлен, Максим Саврасов, а також блогер Андрій Серебрянський. Утім, прокурори наполягають на тому, що запобіжний захід – це має бути виключно арешт або ж застава у розмірі 100 мільйонів гривень. Адже, на їхню думку, що матеріальний стан Олега Гладковського дозволяє заплатити цю суму, і він буде, і вона буде його максимально дисциплінувати. Натомість із цим категорично не погоджується і сам Гладковський, і адвокати. Вони стверджують, що саме затримання 17 жовтня є незаконним, намагаються зараз це скасувати в антикорупційному суді і говорять про те, що на момент затримання не було достатньо доказів, а також підстав для того, щоб, скажімо, ув'язнити Олега Гладковського. Щодо суті інкримінованої підозри, то йдеться про події березня 2017 року, коли Олег Гладковський, як перший заступник секретаря РНБО, домовився начебто із керівництвом Міноборони про те, щоб автомобілі, які вантажні підвищеної прохідності, які вироблялися МАЗом, і це є дочірнє підприємство концерну «Богдан», були включені у державне оборонне замовлення, а також постачалися. Відтак, близько 100 машин, кожна з яких коштувала більше мільйона гривень, таки надійшли на озброєння української армії. Щоб підтвердити свої слова, прокурори САП надали учора стенограму розмов Олега Гладковського із міністром оборони, а також заступником. По суті, інкримінованої підозри. Прошу послухати в прямій мові. Було державне оборонне замовлення, яке передбачало певні вимоги до автомобільного транспорту, яким на той час, згідно вимог Міністерства оборони України, не відповідав автомобільний транспорт компаній, які входять до складу корпорації «Богдан». І в подальшому з метою усунення цієї перешкоди були вчинені паном Гладковським дії, які зафіксовані в відповідному протоколі, що долучений був і досліджений під час судового розгляду, внаслідок яких вони були включені. То йдеться про телефонну розмову? Ну, якби дії не обмежаться лише телефонною розмовою. Та підозра, яка була народжена за один день, яка була протестована чи там засвідчена теж за один день, це все є
такі ж фейки, якими займалися, на жаль, наші НАБУ. Нібито розмова з заступником міністра оборони, нібито розмова з міністром оборони. Хотів би ще додати, у мене було багато і кожноденних зустрічей з цими людьми. Ми обговорювали, яким чином ми будемо напрацьовувати той потенціал, який був створений. Я повністю заперечую звинувачення щодо статті 364, це, значить, часть друга. Сума завданих збитків, на думку антикорупційних прокурорів, складає понад 100 мільйонів гривень. Утім, адвокати Олега Гладковського говорять про те, що експертизу, яка, власне, і визначала цю суму, проводив детектив НАБУ, в якого є економічна освіта, але аж ніяк не експерт. І другий злочин, який інкримінують Олегові Гладковському, це недекларування доходів, які його дружина отримувала за оренду до елітного житла. Відтак зараз суддя перебуває у нарадчій кімнаті, досліджує і матеріали справи і розглядає позицію сторін. І буквально за годину, а може трохи більше, ми вже будемо знати, який запобіжний захід для нього оберуть. Катерино.